Два дні поспіль ворог завдавав ракетні удари на територію Дніпропетровщини. 10 квітня 2022-го. Пресофіцерка Євгенія Дудка розповідає про ракетний удар по Дніпру і за декілька хвилин їде на місце прильоту фільмувати роботу рятувальників. Там Женя потрапила під повторний обстріл. Що під час роботи з ліквідації поступила опять же сигнал повітряна тривога, і вони просто не встигли вийти із, з цього об'єкту, куди прилетіла повторна ракета, яка запустив цей російський літак. Тоді постраждало шестеро рятувальників. Женя була найтяжча. Дніпровські медики зробили диво й урятували її. Подальше лікування дівчина проходила в німецькій лікарні Шаріте. На відстані Євгенію підтримувала родина ДСНС. Там дівчина працювала 10 років. Добрий, світлий чоловік, який завжди готова була прийти на допомогу, посоветовать, подсказать. Это был светлый лучик солнца в нашей такой суровой мужской службе. Женя була пресофіцеркою, організовувала роботу із журналістами. Завжди влучно, оперативно й по-людськи, кажуть колеги. Я пам'ятаю, ми знімали, були змагання всеукраїнські рятувальники в Дніпрі. Це був вихідний день, було так спекотно, знаєте, було так важко, а вона там казала, от ідіть там водички випийте. Слідкувала за результатами, готова була надати нам необхідну інформацію і організувати той чи інший коментар в той час, коли нам це було потрібно. Вона була організатором, була така енергійна, активна, натхненна. Євгенія ніколи не боялася й сама знімати в екстремальних умовах. Прагнула, аби весь світ дізнався, наскільки круті наші рятувальники. За відважну роботу отримала 2 держнагороди. Неоднократно ми з нею розмовляли стосовно її особистої безпеки. Я їй завжди казав, що побережися, не лізь туди, куди не потрібно лізти. Але в неї був такий характер, що не могла вести себе по-іншому. За 11 місяців Женя перенесла десятки операцій. Її незламність надихала тисячі людей, але дівчина дуже тяжко переживала розлуку із батьківщиною. Минулого місяця вона повернулася з Німеччини до рідного Дніпра в надії на одужання, але не витримала чергової операції. За декілька тижнів до цього Євгенія дала своє останнє інтерв'ю журналістам нашого каналу, ніби послання. Всьому українському народові я бажаю сили, терпіння, витримки і позитиву. Тому що наш народ – найсильніший народ. Сьогодні попрощатися із Євгенією Дудкою прийшли сотні колег. Їй було 32 роки. У неї лишилася мати і чоловік-рятувальник. Із ним Женя побралася в лікарні. Уся команда 11-го каналу висловлює щирі співчуття родині Євгенії. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11-го каналу.